Нові знайомства, позитивні враження, а ще можливість перезавантажитися і здобути цінні знання та вміння. Вже з 10 червня в Івано-Франківській громаді стартують літні школи. Частину з них організують на базі навчальних закладів. Працюватимуть вони з 9 ранку і до 1 дня без харчування. А от спрямування традиційно різноманітне. Безпосередньо до адміністрації закладу можна підійти і поцікавитись, яка саме школа буде організовувати в тому чи іншому закладі освіти. Вікова група різна – від початкової ланки до старшої. Це і лінгвістичні школи, мовні школи, спортивні школи. Також організовую, я знаю, заклади освіти, наметові табори. Тобто це можна все дізнатися безпосередньо у адміністрації закладу. Спорт, мистецтво, патріотичне виховання, краєзнавство, танці, блогерство, екскурсії та майстер-класи. Свої літні школи організовують і 10 позашкільних закладів освіти. Усі активності відбуватимуться щодня у будні з 10 до 14 години. Будь-хто з дітей може прийти записатися на той чи інший вид активності, які пропонує позашкільний заклад освіти. Спрямування різні. Від спортивних, екологічних, інноваційних, технологічних, театральних, патріотичних. Тобто 10 закладів позашкільної освіти будуть працювати за цими напрямками. Працюватимуть літні школи до кінця червня, а 7 позашкільних закладів ще й у липні. Перелік та детальну інформацію, як туди потрапити, можна знайти на офіційних сторінках у соцмережах, а також освітніх порталах. Усі заняття безкоштовні. Окрім того, таборуватиме цьогоріч і Пласт. А ще після дворічної перерви свої двері для дітей знову відчиняє позаміський заклад оздоровлення та відпочинку «Лімниця». Загалом там планують 5 змін – з 9 червня до 30 серпня. Наталя Лозовик, Ігор Попик, телеканал 402.